Черговий день, черговий сумний рекорд COVID-19. Майже 12,5 тисяч нових захворілих і 256 летальних випадків. Ситуація погіршується, зазначають у МОЗ, і нарікають на недосконалість медичної системи, яка зазнає великого навантаження і зараз знаходиться в критичному стані та також потребує реанімації, зокрема, достатнього фінансування. Тож у бюджетному запиті на наступний рік МОЗ запропонувало суттєве збільшення коштів – майже до 300 мільярдів гривень. Зараз триває бюджетний процес. І ті кошти, які закладені в першому читанні на медицину, за наше переконання, виходячи з наших розрахунків, їх недостатньо. І ми дуже маємо велику надію, що наші народні депутати під час розгляду бюджету в другому читанні внесуть відповідні правки, які дозволять дійсно профінансувати медицину на тому рівні, на якому вона потребує. Хочу підкреслити, це наша життєва необхідність. Ми зараз всі це побачили, що таке недофінансування медицини. А належне фінансування медичної галузі, зазначає Степанов, це і гідна зарплата лікарів. Каже, початок покладено, відбулось підвищення ставок, нараховуються доплати, але цього вкрай недостатньо. Розмір заробітку міністр озвучує, а от коли саме це відбудеться – ні. Питання заробітної плати – це одне із головних питань, яке взагалі треба піднімати і говорити це постійно, доки ця проблема не буде вирішена. Щоб лікар, заробітна плата лікаря починалася з 22-25 тисяч гривень. Я підкреслю, не може бути менше. Це саме та заробітна плата справедлива, з якою повинен починати лікар свій шлях в лікарні після інтернатури. Так само повинно бути і з медичними сестрами, і з молодшим медичним персоналом. А між тим, медична система може не дорахуватися своїх фахівців, бо українських медиків активно вербують за кордон, обіцяючи і високі зарплати, і гідні умови праці та проживання. Наразі Польща, де через коронавірус катастрофічно не вистачає своїх лікарів, спрощує правила влаштування на роботу медичних працівників з країн поза Євросоюзом. Тому у МОЗ і сподіваються на здоровий глузд парламентарів, коли ті визначатимуть обсяг державного фінансування медицини на наступний рік. Анжела Сушко, Євген Клочко, Харківські звістя.